фінансування університетської науки. Якщо це минулого року було 367 мільйонів орієнтовно, то цього року це понад 507 мільйонів, тобто кошти зросли десь на понад 38%, але все ще це дуже мало. Це орієнтовно 10% того, що взагалі йде на фінансування науки. Що ми ще можемо насправді зробити, крім налучення коштів, це показати приклад прозорості відбору за відповідними критеріями. Коли справді кращі, ті, хто пропонують кращі тематики, кращі можливості і здатні їх реалізувати, справді будуть отримувати фінансування. Тому зараз у Міністерстві освіти і науки ми працюємо над удосконаленням самого порядку проведення конкурсу, над цими критеріями, звичайно, основна наша ідея все-таки можливість імплементації результатів цих досліджень. І це повністю аспект питання. Наприклад, ми зараз проводимо реформування середньої освіти і очікуємо, що ті тематики, які йдуть, власне, щодо досліджень педагогічних, мають бути орієнтовані на реформу, щоб ми могли їх імплементувати. Якщо це технічні вищі навчальні заклади і класичні, так само частина факультетів, без сумніву, сьогодні безумовним пріоритетом є обороноздатність країни. Тобто для нас важливо, щоб ці дослідження були суголосні з пріоритетами, які є в українському суспільстві, в українській економіці. Щодо конкурсу 2016 року, по якому звітуються наші науковці, у ньому взяли участь 132 вищі навчальні заклади, подали 834 проекти, з цих проектів буде підтримано і профінансовано 511 проєктів. Приємно відразу, що фактично на цей рік зросло фінансування на науку. Частина університетів, які зробили сильні проекти, сильні пропозиції, навіть на 55%. Фінансування, а в цілому для більшості університетів, які таки отримали кошти на наукові дослідження, це зростання становить від 15 до 25%.